Україна посилює північний кордон військовими і бойовою технікою. У регіонах, які межують з Білоруссю, продовжують нарощувати систему інженерних загороджень, зводять додаткові протитанкові укріплення та мінують поля. Моя колега Сніжана Сидорук побувала на позиціях тероборони на Волині. Там варту несе бойова бригада з Луганщини. Дивімося. У мене точка обстрілу, так скажем, по-російськи сказав. Точка обстрілу. Я маю там своїх 30 метрів. Солдат Василь Гречка на бойовому чергуванні з бійниці пильнує єдиний шлях, який веде із Білорусі. Ну, ми не пустимо на свою землю. Правильно? Вже 3 місяці, як Василь охороняє північний кордон на Волині. На ці позиції його підрозділ приїхав на ротацію зі Сходу. Там понад рік бригада боронила українські міста і села та била окупантів на Луганському напрямку. Ми виконували обов'язки, починаючи з Кремінної, Рубіжного, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Тошківка, Новотошківка, Золоте і так далі, весь передній край Луганської області. Бригада зазнала чимало втрат, чи не кожному з бійців дісталося від ворога. Василю прилетіло в ногу. Дуже важко було. Тобто навала була колосальна? Цілий час була навала. І дрони, і все, що можна було, то все прилітало. Ми були Тошківка, ну, ми витягли 300-х, і ну, мені залетіло. Казали, що вже буду без ноги, а ну, слава Богу, бігаю. Василя врятував побратим Роман на позивний Калина. Обоє зі Львівщини хлопці-добровольці. Роман до війни працював на бурильній установці, видобував газ. Тепер Калина за оборону Торську має медаль від Залужного. Досвіду не було, досвід пішов під час бою. Володіємо багатьма видами зброї, практично будь-якої, крім артилерії, авіації. Дуже багато людей є поранених, по 2 і 3 рази є поранені, але повертається в стрій. Стоїмо далі. Після запеклих боїв чоловіки на цих позиціях у волинських лісах відновлюють сили. Тут нині тиша і спокій. Ми емоційно відпочиваємо, то саме головне. Попри це, тероборонівці знаходяться на бойовому чергуванні. Їхнє завдання – охорона північного рубежу. Ми знаємо про поступове накопичення з боку Білорусі озброєння, особового складу. Ми також знаємо, що підрозділ вагнерівців перебуває на території Білорусі. Тому ми знаходимося на бойових позиціях. Тож зброю тримають на поготові. Це є кулемет Калашникова ПКМ. Достатньо серйозна зброя для ураження поростей в користуванні. Поки на кордоні все спокійно, тренуються. По заняттю доповісти! Стрілок до бою готовий! Свої навички продемонстрували і командувачу об'єднаних сил ЗСУ. Генерал Сергій Наєв проінспектував лінію оборони. З позицій, які облаштували тут тероборонівці, добре проглядається місцевість і потенційно загрозливий напрямок, яким можуть прориватися ворожі групи. Необхідність це, щоб менше було замітно тебе. Я розумію. Маскировка. Але дивіться, все ж таки обзор треба покращити. Їдні земне. 24/7 ці бійці пильнують наш кордон з Білоруссю і готові до будь-якого розвитку подій. Кажуть, їх вже нічим не залякати. Але скупчень ворожої сили попід нашими рубежами наша розвідка поки не бачить. На даний час рівень військової загрози, він такий, що з того боку можуть бути тільки протиправні перетинання державного кордону якимись громадянами. Але це не означає, що так буде завжди. Нам відомо, що на території Республіки Білорусь облаштовується польовий табір. Але перекидання самих членів ПВК «Вагнер» на даний час не відмічено. Та недооцінювати ворога не варто, каже боєць В'ячеслав. На Сході йому вже доводилося битися із вагнерівцями. Є команда, щоб обороняти. Обороняти позиції, тримати, бо від них чекати щось кращого і спокійного, ну, це неможливо. Вони найманці, вони воюють за гроші. В'ячеслав Киянин, до війни кладівник, з бригадою пройшов увесь бойовий шлях на Луганщині. На Волині для побратимів став за шеф-кухаря. Ми приготували сьогодні для вас і для хлопців борщ. От, український борщ ми через 2 дні варимо обов'язково, бо хлопці дуже люблять сало, часник, цибуля і червоний борщ. Традиційною українською стравою, приготованою на вогнищі в казані, частують і генерала. Тут на позиціях є справжні воїни, які не тільки
майстри військової справи, але й відмінні кухарі. Борщ дуже смачний, по-волинський і дуже смакує. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо! З Волині з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.